Італійські фермери масово знищують свої врожаї. Через карантинні обмеження попит на продукцію різко знижується. Стефано Фіорентіно керує сімейною фермою, яку заснував іще його дід. Каже, ніколи й помислити не міг, що доведеться викидати свою продукцію. Нині на смітнику понад 70% його товарів. Адже через режим ізоляції більшість споживачів залишаються вдома. Ресторани не працюють, а на ринки допускають не більше десяти людей одночасно. Через вірус. Ми не можемо продавати свій товар. Попит упав до нуля. На місцеві ринки пускають в обмеженій кількості. Та під дощем ніхто не хоче стояти в черзі. Люди розвертаються та йдуть додому. Як наслідок, покупок немає. Окрім закриття ресторанів і ринків, на діяльність фермерських господарств вплинуло й закриття зовнішніх кордонів, адже галузь сильно залежить від трудових мігрантів, передусім із Індії. У гарячий сезон Стефано наймає до 16 працівників, але тепер більшість робітників не можуть повернутися до Італії після канікул. Це катастрофічна ситуація для фермерів. Ми місяцями вирощуємо свою продукцію, щоб потім її продати. Я опожнюю моменти, коли вдячні клієнти роблять нам компліменти. А зараз таке враження, що працюємо задарма. Це дуже важко і матеріально, і морально. Італія одна з найбільш постраждалих від коронавірусу країн. За весь час пандемії на COVID-19 тут знедужили понад 180 тисяч осіб, із них більше 25 тисяч померли.